Михайле, інформація, ну, дещо різна. Вона вся в одному напрямку приблизно, але в нюансах відмінна. Чи то перекидають, чи то не перекидають, чи то забирають, чи то не забирають росіяни якісь частини свої, якісь підрозділи, зрозуміло, з їхнього боку офіційного підтвердження такого немає. Але як ви схарактеризуєте, яка стратегічна ситуація складається от на цьому правобережному плацдармі на Херсонщині? Як на мене, ситуація там дуже важка, і говорити про те, що там зараз вони відбуваються передислокації, я би не став. Я вважаю, що це звичайна ротація. Ці підрозділи артилерійські, які там знаходяться, вони вже вичерпали запас стійкості, і їх зараз заміняють на нові. Не більше і не менше. Тому що за Херсон росіяни будуть триматися до останнього. Тим паче, що зараз погодні умови, вони дещо призменшили темпи наступу наших військ, тому що там останні два тижні практично кожного дня йде дощ. Польові дороги, які для Херсонщини дуже важливі, вони розмокли. І тому наступати в тому темпі, якому наступали, ну скажімо, в вересні, вже неможливо. І тому це така в'язка, брудна війна зараз починається. Пане Михайле, а ця проблема, вона стає проблемою тільки для українського війська, для Збройних сил України і для наступу, чи для оборони російської так само? Тільки для наступу, для оборони вони зараз формують оборонні споруди. Бачили відео, де вони підвозять фортифікаційні спеціальні такі штуки, такі фортифікаційні. Крім того, ця евакуація цивільного населення тільки для цього, щоб можна було робити оборонний рубеж, не зважаючи на цивільне населення. Вони ніколи не зважали на цивільне населення, але коли немає людей, про яких мінімальні потреби, їх потрібно, ну там вода, якась електрика, продовольство, і простіше робити зараз буде оборонні фортифікаційні споруди прямо в тих будівлях, які покинуть. Пане Михайле, але от очільник головного управління розвідки, він дає прогноз певною мірою оптимістичний, принаймні такий українцям, вочевидь, хочеться чути прогноз, що до кінця листопада, ймовірно, уже з високою ймовірністю, якщо вірити його словам, можна буде говорити про звільнення Херсона і про те, що цей правобережний плацдарм буде вже українським. Чи ви погоджуєтеся з такими, які передумови для подібних тверджень? А звісно, у мене немає тої інформації, яка є у офіційних особ. Вони розуміють, що там відбувається. Але станом на нині там знаходиться близько 25 батальйонно-тактичних груп. І це потужне угруповання, яке неможливо за один день вивести на інший берег. Тому я вважаю, що поки що росіяни, і крім того, втрата Херсону, це буде величезна іміджева втрата во внутрішній. Не зовнішні, ми вже побачили і остров Зміїний, і відступ у Харківщині, але якщо Херсон єдиний обласний центр, який контролюють росіяни, ну я маю на увазі захоплений після 24 лютого, він буде якимось чином віддати російській армії, це буде величезні проблеми. Там зараз йде внутрішня боротьба, всі чули про генерала Лапіна і Пригожина, які там перетягують на себе ковдру, і це буде катастрофа. Фактично, це буде величезна катастрофа, яку росіяни, ну я думаю, з трудом переживуть. Тобто для того, аби вистояти або виграти у внутрішньополітичній російській боротьбі, як певний приз, як певний важіль різним силам, потрібно утримувати Херсон. Саме так, особливо це потрібно військовим, які нині зараз і Рамзан Кадиров, і Євген Пригожин, вони на другий план їх отодвигають, і тому це ще одна поразка, вона буде критична, і там буде така гризня, що ну важко навіть уявити. Пане Михайле, тоді роз'ясніть, будь ласка, що відбувається із
мирним населенням у Херсоні і на Херсонщині, тому що є ж ось спроби евакуації або наполегливі поради, які висловлюються з боку колаборантів, лідерів, які представляють ось цю псевдовладу. І вже йдеться навіть не тільки про жителів міста Херсона, але і околиць, причому досить таки широких. Чому йдеться от про необхідність витиснути жителів? Ну, я вже про це сказав. Сказав те, що їм потрібна чиста територія. Територія, де вони можуть спокійно базуватись і спокійно робити оборону. Тому що є з місцевими жителями, у них величезна проблема. Це не Донбас. Там величезна кількість проукраїнських людей, які зливають всі їх позиції. І це проблема. Для них проблема. По-друге, зараз ця псевдофейкова евакуація, вона дає такий ще козир. Якщо будуть втрати цивільного населення, а звісно, що при звільненні буде бої, буде вуличні бої, і вони, як правило, завжди призводять до загибелі мирного населення, як це ми бачили, наприклад, в Маріуполі, у них буде козир в тому сенсі, що вони говорили про евакуацію, а хто не евакуювався, той сам собі таке. Тобто вони автоматично знімають відповідальність за загибель цивільних у випадку серйозних боїв.